Вітаю, ви дивитесь «Тему дня» у прямому ефірі каналу «ЮА Житомир». В студії Ольга Топольницька. У 6 бібліотеках-філіалах комунального закладу централізована бібліотечна система Житомирської міської ради запрацювали ігрові кімнати. Фактично відкрилися і запрацювали вже з минулого тижня. Про них та інші інновації житомирських бібліотек, про те, як залучити читача та чи користуються книги попитом, розповість Лариса Харчук, директорка централізованої бібліотечної системи міської ради. Доброго вечора. Вітаю. Розпочнемо з сюжету. В п'ятницю, 10 квітня, наш кореспондент Володимир Шолдрук побував в одній з бібліотек, побачив на власні очі ігрову кімнату та поспілкувався з її відвідувачами. Прошу увімкнути сюжет. Ну, ми приємно здивовані тим, що ця дитяча кімната взагалі з'явилася в бібліотеці. Діткам подобається. Тут є література, є іграшки. Можна на деякий час навіть їх полишити, звільнити себе як маму, по своїх справах збігати. А дітки під наглядом дуже чемних, приємних бібліотекарів. І вони навчаються новому, це класно. Є вибір, тобто це головне, що вони можуть обирати або це книжка, або це іграшка, або це спілкування між собою. Так, і ну, це класно. Великий плюс для батьків, які можуть мати вільний час, невеличкий, але вільний час для себе, так. Раніше тут була просто кімната з шахами, але не всі можуть, не всі хочуть і не всі полюбляють. Тому, тобто, відсіювалися автоматично ті дітки, які хотіли просто спілкуватися, наприклад. А зараз це об'єднуюча кімната для всіх інтересів. Що тобі тут в цій кімнаті сподобалося? Багато чого. Тут дуже цікаві книжки. Дуже гарно. Іграшки. Сподобалися. Ось це олівчики, можеш брати олівці, книжечки можеш розмальовувати. А скажи, будь ласка, а ти часто складаєш кубіка Рубіка? Ні? Користувачі, тобто батьки, можуть приходити до нас в бібліотеку, можуть собі займатися, підбирати книжки, можуть читати, відпочивати. І щоб їм не заважали дітки, діти можуть погуляти в дитячих кімнатах. Тобто для дітей кімнати дуже зручно облаштовані, тут є м'які меблі, є книжечки, є розмальовки, є іграшки. Тобто на будь-який смак дитини може дитина позайматися тим, чим вона схоче. А в цей час батьки можуть користуватися бібліотекою. Ми плануємо розробляти ще різні ігри з дітьми проводити, заняття з дітками проводити, ось закупляти ще іграшки нові, розмальовки, різні лотор і різні там книжки такі пізнавальні, які можуть бути дуже цікавими для дітей. Це все безкоштовно. Мама може почитати, може відпочити, і дитина може позайматися в дитячій кімнаті, бібліотекарі можуть уділити їй час, годину. У нас є равлики, подивіться, живий куточок, бачите? Ось можете підійти подивитися, у нас там 7 равликів знаходяться, ми їх годуємо. Ось, да, вони такі прожори у нас. Метою створення ігрових кімнат є те, щоб показати нашим містянам, жителям, що простір бібліотечний, він змінюється. Да, і змінюється якісно, що в бібліотеку можна прийти не тільки за книжкою, а за яскравими, гарними емоціями. Фінансування, здійснене Житомирською міською радою, виділив кошти депутатський корпус. В сумі 234 тисячі гривень. Були закуплені телевізори, м'які меблі, стелажі книжкові і килимове покриття. Ми будемо займатися якісним наповненням цих кімнат, щоб про них чули і щоб їх відвідували. На сьогодні такі дитячі кімнати створені у 6 бібліотеках централізованої бібліотечної системи міста. Володимир Шолдрук, Віктор Підвицоцький, новини ЮА Житомир. Що думати створено з якихось дитячих кімнат, ми фактично почули. Давайте ще трішки поговоримо про фінансову частину. Так? Було виділено 234 тисячі гривень, цього року освоєно 146 тисяч 600 гривень. Що саме було придбано за ці кошти і як буде, на що піде залишок? 86 тисяч.
Ну, насправді, дитячі кімнати вже освоєні всі кошти. Просто так трапилося, що 2018 рік був достатньо складним щодо фінансування з міського бюджету. І ось залишилась частина коштів, і ми її доосвоїли в цьому році. І так трапилося, що мали відкрити в 2018 році, а завдяки от фінансуванню, що про що згадувалось, ми відкрили тільки в цьому році, вже докомплектували меблями. Значить, купили ми 6 комплектів меблів на всі 6 філій, купили килимове покриття, докомплектували 2 телевізорами, бо, власне, вже в інших філіалах у нас були телевізори. Вирішили все ж таки, що вони мають бути, щоб дитині там включити мультфільм, або просто, щоб були такі мультимедійні, як то кажуть, засоби. М'які меблі, це пуфи, те, що дуже сьогодні люблять діти. Ну, і, власне, все. А що стосується іграшок, книжок, м'яких іграшок, олівчиків, канцтоварів, це вже завдяки батькам, завдяки нашому ресурсу. Ось вони тому й докомплектувалися, ці меблі, можна сказати, в цьому році. Але, до речі, хочу згадати щодо фінансування. Ви пам'ятаєте, можливо, 2017 рік бюджет участі. Це скандал щодо бібліотек, що вони займаються фальсифікаціями. І нас почули депутати. Що три проекти одразу. Нас зняли тоді. Але ви знаєте, оцю кількість голосів, 1500 голосів, які сьогодні ми отримали в бюджеті участі, ось цей феномен популярності дитячих кімнат. Насправді, за 3-4 дні ми просто не очікували, що стільки у нас читачів підтримують дитячі кімнати. І ось те, що ви побачили, коли прийшли кореспонденти, що вони живі, що вони працюють уже в перші дні, і є там люди. Хоча працює стереотип, що хто ходить в бібліотеки, але сьогодні бібліотеки ходять. І це приємно, і вони працюють. А залишати своїх дітей в таких кімнатах можуть лише відвідувачі бібліотек чи будь-хто? Так, люди, які приходять, хочуть залишити свою дитину, вони мають бути користувачами нашої бібліотеки. Вони мають пройти всю процедуру, що стосується формулярів, що стосується читацького квитка, всіх паспортних даних в тому числі. От як зазвичай ми привикли, це вже дуже давно, коли були студентами з давніх часів, що стосується бібліотеки. Мають бути користувачами бібліотеки, і, власне, ось тут питання безпеки дітей. Зараз дитячі кімнати працюють у нас в пілотному проєкті. Ми напрацьовуємо ті умови, які мають бути щодо до того, щоб залишити дитину. На сьогоднішній день це поки що в такому тестовому режимі. З часом у нас буде спеціальний соціальний педагог, наш партнер, залучений працівник, не наш працівник, але достатньо потужна громадська організація, яка буде проводити такі дозвілеві години, що стосується такого навантаження дітей, якраз майстер-класами, читання і всього іншого. Бо, власне, зараз тільки поки тако в вигляді експерименту. Щодо цього, я, до речі, хотіла запитувати, та, чи буде залучений ще хтось, окрім бібліотекарів, до роботи з дітьми? Тому що, фактично, діти відволікають і бібліотекарів від їх обов'язків прямих. Так, правильно, Ольга. Ви знаєте, у нас дуже багато бібліотекарів з педагогічною освітою. І цікаво те, що вони достатньо вміють гарно працювати з дітьми, не тільки популяризувати книжку, а проводять дуже багато різних проєктів. І тому, як правило, в тих філіалах, в 6 філіалах, це Київська, це Хлібна вулиця, де наші є бібліотеки, це добровольчих батальйонів 3, Центральна міська бібліотека Земляка, це на Офіцерській бібліотека на Богуні, наш 8 філіал, це на Чехова, наш 16 філіал. Зазвичай там працює по 3-4 бібліотекаря. То люди, які можуть розподілити свої функції і мають, власне, те й робити для того, щоб популяризувати книжку так, як вона має популяризуватися. Тому і ми цього не боїмося і чекаємо житомирян. Угу. Як я вже зрозуміла, якщо правильно, що для того, щоб залишити дитину, потрібно мати як мінімум читацький квиток. Та? А на який час можна залишити дитину? Є якісь обмеження, певні? Немає обмежень. Якщо мамі це потрібно зробити, і вона є наша читачка, і погодьтеся, що дуже часто бібліотекарі ще є психологом. Як правило, по місту Житомиру бібліотеки розташовані в певних мікрорайонах. Доречно згадати, що їх по місту Житомиру на часі 14. І ми знаємо своїх читачів. Не дивлячись на те, що у нас їх дуже багато. На сьогоднішній день у нас 28 тисяч користувачів і 12 тисяч читачів. Це ті, які у нас весь час постійно читають. Зазвичай бібліотекарі, я ж сказала, вже в тісному контакті працюють з читачами, ми знаємо своїх читачів, і маленьких, і дорослих. Тому, можна сказати, ми не боїмося. Якщо в нас будуть якісь проблеми, то ми будемо
теж зупиняти батьків, сказати, що дитинка сьогодні гіперактивна, а дітей таких багато, і ми будемо переживати, і на контакті тримати батьків. Тому це не є проблемою. Ви вже заговорили за бюджет участі, згадали це. В минулому році в рамках бюджету участі було відкрито в трьох філіалах, бібліотека-філіалах, інтелектуальна мережа, шахові клуби і бібліотеках міста. Як вони наразі працюють? Так, насправді, це був один із проєктів, які реалізовувала інтелектуальна мережа «Школа інтелект». Олена Харчишина була автором проєкту. І відбувся цей проєкт. Ми відкрили теж шахові кімнати, закупили обладнання, 30 шахових досок, стільці, зручні меблі для них. І ви знаєте, теж величезною популярністю вони користувалися тоді, коли були відкриті. На сьогоднішній день продовження є цього проєкту, особливо на Центральній міській бібліотеці імені Василя Земляка. Весь час приходять шахісти в тестовому режимі, навчаються, займаються, користуються цими кімнатами, цими безпосередньо місцем для шахів. Доросле населення навіть за зимову погоду нам не вдалося залучити. Ми очікували, що ті дідусі, які мають сидіти в парку на лавиці і грати в шахи чи в шашки, до нас теж прийдуть. Поки що не прийшли. Ми таку активну агітацію проводили, але вони не прийшли. А от що стосується молоді, що стосується батьків, так, приходять, займаються, грають і це вдало працює. На початку сюжету, та, який ми приглянули про... На початку програми та ваша працівниця бібліотеки сказала, що раніше в тій кімнаті, де було створено ігрову кімнату, знаходились шахи. Чи це не про ці шахи? Це про ці, правильно. Безпосередньо це місце і передбачалося під дитячі кімнати. Але ось коли відбувся шаховий проєкт, ми його безпосередньо, це філіал номер 1 на вулиці Київській. Багато хто його знає, по вивісці «Літера» вона там з'явилася. «Літера» – це бренд, який об'єднує всі наші міські бібліотеки. Так, і ми його просто перенесли цей куточок в іншу зону. Тобто це шахові куточки, шахові такі, вони якби відносно мають місце в кімнатах. Тобто шахи є, але просто перенесли в іншу локацію. Просто перенесені в читальний зал, і там теж багато місця, і це достатньо зручно, а тут уже поселилися дитячі кімнати. Я думаю, вони одному не заважають, навпаки, будуть доповнювати один одного. На базі міських бібліотек постійно проходять різні заходи. Та? Найчастіше вони приурочені для дітей. Зокрема, 2 квітня до Міжнародного дня дитячої книги в бібліотеці імені Василя Земляка була представлена програма «Казкова бібліотека». Пропоную переглянути сюжет. Мама дуже може читати вночі, коли мені боюся. Мама мені може читати «Любі Григори». Я люблю дуже велику казку. Наприклад, «Дімовочку», наприклад, «Івасика та Лесика». Ну, я дуже люблю найлюбіму казку, саме «Рокозенят». А у мене найлюбима казка – це «Три ведмедя». І ще я читаю казку «Журавель та лисичка». Кому батьки вдома читають книжки? Мені. Ой, молодці! Мені. Я перевтілилася саме в дитячого героя. В образ такої гарної, вихованої, толерантної дівчинки. Ми несемо діткам саму ідею та зерно, як треба себе поводити, як треба жити гарно, себе вести і дружити з іншими. Улюблений образ, мабуть, всіх дітей – клоун. Клоун, який прийшов на свято для того, щоб привітати дітей. Дітвора більш схильна до комп'ютерів, іграшок, телефонів, в телефонах, так, гаджетів різних. І слава Богу, що є ще ті діти, які приходять до бібліотеки. Я лисичка-сестричка сказки «Колобок». Але ми кінець сказки міняємо, щоб він був позитивний, вона хитренька, несе тільки радість та позитив. Ми хочемо діток навчити й хитрості якоїсь в житті, тому що життя попереду, і це все класно і круто. Казка «Снігової королеви» показує, що можна зробити добрі справи у образі Герди, яка шукала свого друга Кая. І перемогла дружба, перемогла любов, перемогла добро. Загадково посміхнись і ніколи не журись.
Наші вінкси просто клас! Це чарівні феї, які борються зі злом. Це не тільки вони борються зі злом, але також там піднімаються такі проблеми, як батьків і дітей, і проблеми підлітків. Читають взагалі-то не дуже багато, але читають літературу по шкільній програмі. І основна частина читають фентезі, пригоди, детективи. 50 бібліотекарів міста Житомира, це 14 бібліотек філій, перетворитися в казки, перетворитися в казкових героїв. І зустрічати сьогодні наших читачів, маленьких безпосередніх читачів, саме в таких образах. По всім 14 бібліотекам пройде близько 600 читачів. На центральній міській бібліотеці Василя Земляка ми очікуємо близько 200, більше 200 безпосередніх наших користувачів. Ми хочемо популяризувати книгу «Нестандарт». Фінансування цього заходу – наш ресурс, повністю наш креативний, творчий ресурс. Ота любов – це є фінансування нашого заходу. На 2019 рік із бюджету міської ради виділено 195 тисяч для закупівлі книжок для дітей та дорослих для всієї централізованої бібліотечної системи міста. Володимир Шовдрук, Віктор Підвисоцький. Новини ЮА Житомир. Чи було вже освоєно цих 195 тисяч? Так, я вже можу привітати житомирян і привітати наших бібліотекарів, бо ми дуже тішимося з того, що коли у нас поступають книжки. Це була тендерна процедура, ми відіграли, як кажуть сьогодні, тендер. Перемогла київська фірма «Дакор». 2136, здається, книжок. Кількість книжок вже поступили до нас, і зараз ми займаємося їхньою обробкою. Угу. Тобто є всі бібліотечні процеси, які ми маємо дотримати, присвоїти коди і зашифрувати їх, і вони вже найближчим часом поступлять у всі наших 14 угу. бібліотек філії. Ну, мова йде тільки про дитячі книжки. Чи поповнюються бібліотеки новинками для дорослих? Про всі для книжки всіх. Ми говоримо. Ми говоримо і про сучасну українську літературу, про дитячу. Левова частка процентів 45 у нас дитячої літератури. А дуже багато, ну, багато різної літератури і фантастики сьогодні, фантастика сьогодні, і детективи, і сучасна українська література. Знову ж таки, я говорила сьогодні на достатньо великому потужному підйомі. Сьогодні інтерес до читання, ви знаєте, дуже великий сучасний, особливо української літератури. Тому є і зарубіжна класика, всі новинки, які є, і те, що користується попитом, ну, зазвичай, класика, все поступає угу. до нас, поступила вже в нашу бібліотеку. Окрім заходів для дітей, є також заходи для більш дорослого населення. Розкажіть про університет людей похилого віку, що це? Да, є у нас така форма роботи, як не тільки для дітей, не тільки казкова бібліотека, не тільки дитячі кімнати, а є дуже гарна форма роботи – це університет людей похилого віку, поважного віку. Ви знаєте, починаючи з 2014 року, коли я прийшла працювати в бібліотечну систему міста Житомира, ну, будемо казати, що застала трошки я її в непростому стані, непростий час. Можна сказати, вона лежала, ця бібліотека, бібліотечна система. Такої популяризації, такого розголосу не було. І коли я зібрала свою команду, і ми довгий час думали над тим, як зробити так, щоб бібліотека була корисною, в першу чергу, громаді міста Житомира, дякуючи тоді виконувала обов'язки Цимбалюк Любов Володимирівна, вона нас почула. Виділила нам 10 комп'ютерів з міського бюджету, з нашого фінансування міста Житомира. Потім в нас почув і Сергій Іванович теж. Докупили ми ще 5 комп'ютерів, коли він став міським головою, це теж приємно. І от сьогодні 15 комп'ютерів, комп'ютерний клас, комп'ютерний зал повністю був оснащений, і ми навіть не очікували, яким великим попитом будуть користуватися ці курси. На сьогоднішній день 60 чоловік у нас займалися на першому потоці, на сьогоднішній день це 40 чоловік займається 3 місяці на цих комп'ютерних курсах. Це безкоштовні? Так, вони безкоштовні, ці курси. І на сьогоднішній день для людей похилого віку це дуже важливо. В час інформаційної технології, я не буду говорити, який він непростий, це доступ до інтернету, це доступ до скайпу, доступ до своїх родичів, які працюють за кордоном. Навіть та сама електронна банківська операція, яку треба провести за допомогою комп'ютера, за допомогою інтернету. Те самі петиції до міської ради. Ну, будь сьогодні що, ви знаєте, що без цього неможливо обійтися. І ось така форма роботи, як комп'ютерні курси, дала дуже великий результат. За 5 років у нас пройшло близько 500 користувачів на цих комп'ютерних курсах.
Вони не тільки ходять на комп'ютерні курси, вони і танцюють у нас в ретро-клубі. У нас вони займаються вишивкою. Щосереди у нас майстер-класи по Петриківці. Щосереди у нас щотижневі діалоги, куди ми запрошуємо і представників влади, і поліції, і там приватних підприємців, і будь-кого, хто відповідає на такі злободенні, цікаві питання для них корисні. І приємно люди йдуть. Угу. Сьогодні у нас, до речі, був випуск, 10-й випуск, це що стосується 3-місячних курсів потоку. Було 35 випускників, які отримали дипломи, так, диплом бібліотечної системи, але він дорогого коштує, бо люди... Це знання. Люди, так, сьогодні знання, і вони безкоштовні, і вони дуже, як то кажуть, потрібні в наш час. Угу. З 18 червня розпочинає роботу літній табір книголюбів. Розкажіть ще про нього, будь ласка. Да, дуже приємно, що вже сьогодні у нас, як то кажуть, літо на порозі, але вже 5 змін по 2 тижні у нас розписані повністю. Укомплектовані всі зміни. Вже укомплектовані. На сьогоднішній день ми це констатуємо. І в нашій групі, в спільноті бібліотечній, ми написали, що вже всі групи зайняті по 35, по 40 чоловік. На 2 тижні табірна зміна. До Дня Незалежності ми залучаємо наших книголюбчиків, їхніх батьків, виручаємо їхніх батьків з 9 до 6 години, повністю займаємося дозвіллям дітей, навіть їх, ну, як годуємо, батьки проявили таку ініціативу, діти будуть і накормлені в обід, і батьки дуже з того тішаться, бо, власне, на сьогоднішній день треба десь дитину на літо забезпечити так, щоб вона відпочивала і розвивалася. Тому проект дуже цікавий, запрошую, хто ще, ну, я не хочу сказати, що ми візьмемо вас, але якщо буде така необхідність, то ми обов'язково виручимо тих, хто є нашими користувачами, хто є нашими читачами, в кого є читацький квиток, хто ходить до нас в бібліотеку, наших книголюбів, наших батьків, партнерів, до нас в табір книголюбів. І, власне, нагадайте, як отримати читацький квиток? Скільки він коштує? Які документи потрібні? Який термін дії? І я з задоволенням, пані Ольго, сьогодні вам подарую такий єдиний читацький квиток. Він у нас, бачите, у вас, до речі, буде номер 3620. Це говорить про те, що ми вже стільки читацьких квитків на сьогоднішній день житомирянам розповсюдили на різних умовах, ми їх розповсюджуємо. Інколи у нас буває акція, ми це даруємо, ми робимо їх, якби це публічно. Зазвичай, завдяки, от, до речі, з 1 квітня у нас бібліотеки перейшли на деякі платні послуги. На сьогоднішній день треба вміти заробляти кошти, і ми це теж намагаємося робити. Відновили, пам'ятаєте, коли ми були студентами, такий нічний абонемент, так, коли можна було, є у нас книжки, які користуються, ну, просто шаленим попитом. Я сьогодні, ну, просто не буду називати авторів, щоб не робити конкуренцію нікому. Але є книжки, які користуються попитом, і таку послугу ми вертаємо. Так от, читацький квиток, завдяки тому, що ми ввели з 1 квітня платні послуги, їх у нас 10, коштує 10 гривень. Але він весь час, він на постійній основі, він, як то кажуть, скільки буде подобатись користувачеві, скільки він до нас буде ходити, стільки буде їм користуватися. У всіх бібліотеках він діє. Ви маєте, це наш формуляр, це, ну, такий, колись був в радянські часи був формуляр паперовий, зараз такий електронний читацький квиток. До речі, на цьому читацькому квитку є наш сайт. Ви можете зайти в каталог і побачити сучасну українську літературу. Ми вже ввели її в каталог, найменування. Це можете... в електронному вигляді можна побачити. Книжки почитати в електронному вигляді не можна, але подивитися, чи та книжка та сама є. До речі, багато ми ввели... Всю ввели літературу краєзнавства, по краєзнавству, яка теж користується великим попитом. Ну, допустимо, Мокрицького, Костриці, ось наші житомиряни, там Пономаренка, Гресь, Штацька, чи є ці книжки, чи немає, можете побачити. І всю сучасну українську літературу надходження 18-го і 19-го року ви можете побачити. Сьогодні телефонує читачка, питає, є чи немає. А це можна зробити через електронний каталог, через наш сайт, на якому це можна побачити в цьому розділі. Тому це дуже цікаво. Сучасна така. Та, щодо сучасного, чи плануєте ви поповнити бібліотеку електронними книгами? Так, плануємо. Ми плануємо, ми дуже тішимося з того, що є розуміння і у міського голови, що це треба потрібно зробити, і він навіть нам про це вже сам казав, і ми, ну, раді з того, бо це все-таки, розумієте, щоб перевести книгу в електронний вигляд, потрібно, от нас цікавлять, наприклад, краєзнавчі книжки, потрібно мати спеціальну техніку. Вона трошечки, ну, вартує того, щоб її спеціально обробити і завести
на електронний ресурс. Але Сергій Іванович готовий це зробити, і це приємно, тому сподіваємося, що знову ж таки буде фінансування, і це ми зробимо. А от що стосується електронних книжок, які є в доступі в інтернеті, то, власне, так, як і зазвичай ми це робимо. Можна на безкоштовній основі їх скачати читачам, можна скачати їх за певні кошти. Нам це не цікаво. Нам цікава своя житомирська краєзнавча література, яка користується попитом у житомирян. І, власне, ми знаємо, що вони будуть виходити на наш сайт і скачувати ті книжки, що стосуються народознавства, краєзнавчих аспектів саме Житомирщини і Житомирської області. Я думаю, вам теж це було б цікаво, правда? Саме це. До завершення програми 1-2 хвилини. Прошу підбити коротко підсумки. Наскільки житомиряни люблять читати? Чи користуються попитом бібліотека? Ну, кажуть, що за останніми статистичними даними 60% українців зовсім не читають. Є така тенденція, незважаючи на те, що взагалі українці – це читаюча нація. Але сьогодні ми в очікуванні книжкового арсенала. Ми знаємо, що книжковий ярмарок у вересні були найпотужнішими культурними подіями в Україні. Тому українці читають, українці думають, вони читають, і так точно житомиряни. Знаєте, хто до нас приходить вперше, просто приємно здивований, що скільки в бібліотеці багато людей, як у нас гамірно, як у нас сьогодні активно, як у нас цікаво. Тому приходьте, ми вас чекаємо, і ви будете вражені, наскільки сьогодні бібліотеки є культурними просторами, які задовільнять ваші такі цікаві і культурні, і інформаційні потреби. Та, дякую вам. Нагадаю, що у гостях сьогодні була Лариса Харчук, директорка централізованої бібліотечної системи міської ради. Говорили ми про книги, бібліотеки та ігрові кімнати, власне. Це була тема дня. Ольга Топольницька. Побачимось.